Привіт! У нас урок української мови. І на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами писати диктант. Отже, відкриваємо робочі зошити, записуємо число «класна робота», число «класна робота». Записали? Молодці! Так, пишемо диктант. Диктант. Диктант у нас називається «Весняний ранок». Пишемо назву диктанту «Весняний ранок». Так? Отже, слухаємо диктант. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Наповнювалися соком бруньки, дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Наче хтось розсипав самоцвіти – сині, фіолетові, білі, жовті. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачуха. Поспішає рослинка. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол, справжній тобі парничок. Отже, всі ми знаємо, як ми пишемо диктант, так? Має бути повна тиша, щоб нас ніхто не відволікав. Отже, починаємо писати. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Свіжістю пробудженого лісу. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Перевіряємо речення. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Наповнювалися соком бруньки. Дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Наповнювалися соком бруньки. Наповнювалися соком бруньки. Соком бруньки. Дзюркотіла вода. Дзюркотіла вода. Парувала нагріта сонцем. Вогка земля. Шаленіли дрозди. Перевіряємо речення. Наповнювалися соком бруньки. Дзюркотіла вода. Парувала нагріта сонцем вогка земля. Шаленіли дрозди. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Я вийшов на простору галявину.
залиту вранішнім рожевим світлом. Залиту вранішнім рожевим світлом. Залиту вранішнім рожевим світлом. Рожевим світлом. Перевіряємо речення. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Перепишемо. Її перетинав струмок. І вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Яскравими соковитими барвами. Перевіряємо речення. Її перетинав струмок, і вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Наче хтось розсипав самоцвіти – сині, фіолетові, білі, жовті. Наче хтось розсипав самоцвіти. Сині, фіолетові, білі, жовті. Перевіряємо речення. Продовжуємо далі писати, але зараз після жовті, так, у нас було кінець речення, ми поставили крапочку. Далі ми пишемо з абзацу. Наступне речення буде у нас абзацу. Отже, самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Самоцвіти. Коли ви написали самоцвіти, ставимо маленьке тире. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Це пелюстки перших весняних квітів. Перевіряємо речення. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Всі пам'ятають і знають, як пишуться мати й мачухи. Пишеться мати, маленьке тире, ї, тире, мачухи. Так? Записали. Перевіряємо речення. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Поспішає рослинка. Перевіряємо речення. Поспішає рослинка.
Наступне. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Ще й листя на ній немає. Ще й листя на ній немає. Ще й листя на ній немає. А на опушених паростках. Вже горять жовті суцвіття. Перевіряємо речення. Ще й листя на ній немає, а на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Наступне речення. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Вони пробудилися ще під снігом. Який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Перевіряємо речення. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Далі. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол, справжній тобі парничок. Дихання рослинки. Підігріло сніг. Утворився льодяний купол. Ставим тире. Справжній тобі парничок. Перевіряємо речення. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол. Справжній тобі парничок. Ось це у нас весь диктант, так? Знаходимо тепер початок диктанту і перевіряємо увесь диктант. Весняний ранок. Ранок дихав свіжістю пробудженого лісу. Наповнювалися соком бруньки, дзюркотіла вода, парувала нагріта сонцем вогка земля, шаленіли дрозди. Я вийшов на простору галявину, залиту вранішнім рожевим світлом. Її перетинав струмок. І вся вона аж переливалася яскравими соковитими барвами. Наче хтось розсипав самоцвіти. Сині, фіолетові, білі, жовті. Самоцвіти – це пелюстки перших весняних квітів. Поблизу струмка горять ліхтарики мати й мачухи. Поспішає рослинка.
ще й листя на ній немає. А на опушених паростках вже горять жовті суцвіття. Вони пробудилися ще під снігом, який узимку прикривав мати й мачуху від морозів. Дихання рослинки підігріло сніг. Утворився льодяний купол, справжній тобі парничок. Отже, це вже весь диктант. Перечитайте його собі ще раз. Можливо, ви самі десь виправите собі помилку, якщо ви десь робили. На сьогодні це все. Бувайте!